Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах. Тюльпани, крокуси і нарциси у пам'ять про загиблих захисників висадили у Вінниці на площі Шевченка. Яка ситуація з гепатитом А нині в області? Дім для безхатьків будують у Гніванській громаді на Вінниччині. 4 нових випадки захворювання на гепатит А за минулу добу зареєстровано на Вінниччині. Це на 3 більше, ніж днем раніше. Зараз, за словами Олександра Загруйка, виконувача обов'язків заступника директора Центру контролю та профілактики хвороб, зараз хворіють люди, які контактували з хворими на гепатит А. Останні 2 тижні ми бачимо зниження кількості випадків, але все одно щодня ми реєструємо від 1 до 3-4 випадків. І більшість випадків, які зараз ми реєструємо, це випадки або сімейних вогнищ, випадки в сім'ях, які вже були раніше зареєстровані, або якісь випадки, де люди впевнені в тому, що вони були в контакті з лабораторно підтвердженим випадком або по роботі, або по знайомству. Загалом в області на тепер лабораторно підтверджених випадків вірусного гепатиту А 275 серед хворих, 42 дітей. Джерело інфекції досі не виявили, каже Загуруйко. По закінченню спалаху і надзвичайної ситуації можна буде сказати, що стало причиною, поки епідеміологи розглядають кілька версій. Проводиться робота, зараз проводяться дослідження, різні групи працюють над різними версіями, тому на зараз тяжко щось сказати. Скажу, по закінченню буде більш відомо і будемо говорити якусь одну вже версію, до якої більш будемо схилятися. Нагадаємо, перший випадок захворювання на вірусний гепатит А у Вінниці зафіксували 16 жовтня. Пік спалаху недуги був 27 жовтня, коли лабораторно підтвердили 28 випадків. Тоді епідеміологи розглядали кілька ймовірних джерел інфекції, серед яких вода і продукти, які споживають містяни. Площа Шевченка. О 10-й годині працівники Вінниця-Зеленбуду разом з учнями технічного ліцею висаджують квіти. Тюльпани, крокуси, нарциси. Загалом майже 7 тисяч цибулин. Ми є балансоутримувачем і площі траси Шевченка, і Центрального парку, і Вишинського парку, тобто місць, де будуть висаджуватись саме тюльпани, нарциси. В рамках співпраці з громадською організацією «Мальфар» ці квіти були доставлені. Доставку квітів Європою оплатили 2 підприємці, які працюють у нас в Центральному парку. Це 2 брати, батько яких загинув під Авдіївкою. Квіти діти висаджують у пам'ять про загиблих оборонців. Вінниці їх передала етнічна українка Алла, яка має власний бізнес в Нідерландах, розповідає очільниця громадської організації «Мульфар» Юлія Вочер. Людина покинула Одесу, розвила свій бізнес в Голландії, займається квітами, але її болить. І вона робить все, що може для того, щоб внести свою якусь частку. Вона передала ще квіти для вдів в Київ. Я їх завезу туди, щоб вони посадили на могилах. Квіти вже висадили в Центральному парку, далі площа Європейська, каже працівниця Вінниця-Зеленбуду Франі Ремес. Зараз для цього найкраща пора. Якраз таку пору садиться. Воно зараз адаптується, як то говориться, в цій землі мороз. Ну, а потім по весні вони будуть гарно цвісти. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. Залили фундамент, звели перший поверх. У Гніванській громаді триває будівництво будинку для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, розповідає очільниця громадської організації «Центр промінь надії» Ольга Бобрусь. Фундамент залили влітку 2021-го, але через повномасштабне вторгнення Росії роботи призупинили. Цьогоріч вирішили відновити. У жовтні вона написала допис «Толока Олія Буду» у соцмережах. У ньому, каже, закликала прийти й допомогти їм із будівництвом. Зверталися старенькі жінки, які казали, чим я можу допомогти. Я знаю, що я не можу будувати, але я можу пиріжки пекти. Давайте, ваша ж там буде робоча група, якась, ну, бригада. Я їм буду їсти готувати. Будують, розповідає, власними силами, допомагають підопічні закладу та волонтери. Також долучився і соціально відповідальний бізнес. Потихеньку дружнім колективом. По бочку, по бочку, да. І пішло.
Керівник будинку «Надія» Роман Медина каже, будинок буде двоповерховий. Його площа до 200 квадратних метрів. Тут зможуть мешкати до 15 осіб. Цей будинок «Надія», він призначений, так сказати, для людей, які потрапили в кризову ситуацію, які опинилися на обочині життя. Також це люди, які мають алкозалежність та хімічну залежність, люди, які потребують відновлення як духовного, так і психологічного, можуть сюди приїхати, побути певний термін та відновитися. На першому поверсі будуть кухня, їдальня, кімната для людей з інвалідністю, на другому – спальні та вихід на терасу. Це у нас фасад, це вид з боку. Також у нас є вид з іншої сторони, де в нас буде тераса, де люди зможуть сидіти, відпочивати. З гарним виглядом на поле, на ліс, так, щоб люди могли, так сказати, терапію природню отримувати. Допомагати безхатькам, каже Ольга Бобрусь, розпочали 5 років тому. Купили сільський будинок для підтриманого проживання. Тут надають психологічну, духовну допомоги. Спершу мешкали двоє підопічних, з часом заселяли все більше осіб. У хаті ставало менше місця, тому кухню побудували окремо. Будинок цей маленький і треба хлопцям десь, щоб готувати їсти, щоб це було пожежно. Безпечно. Аби цьогоріч взимку прийняти більше осіб, каже Бобрусь, поставили двоярусні ліжка. Ми розуміємо, що це ненормально, що такі в таких умовах вони живуть, але якщо вибирати між тим, що вони живуть на вулиці, і між тим, що вони мають тут тепло зранку до вечора, теплий одяг, свіже чисту ліжку і гарячі трьохразове їжу, то ми думаємо, що цей варіант, він, звісно, лучше, ніж на вулиці. Допомогу надають безкоштовно, розповідає Бобрусь, а з підопічними постійно чергують. Нині Олександр – волонтер команди, а ще 2 роки тому, розповідає, втративши житло, жив на вулиці, блукаючи від міста до міста. Чоловік родом з Кропивницького. Більше 10 років я бродив по Україні, бомжував, жив, де прийдеться. І дійшов до того моменту, що для себе вирішив, що з мене досить, порізав собі вени, заховався в кущі, в Вінниці, в парку. Ну, на щастя, чоловік зайшов туди, скажімо, по нужді, знайшов мене, визвав швидку, мене відвезли в лікарню Ющенка. Звідти, каже, потрапив до будинку «Надія». Я побачив сенс свого подальшого існування. Що я можу бути комусь корисним, допомагаю таким же ж, як я, які попали в скрутне становище, показую, що є вихід, то не край, і то не вихід. 5 підопічних будинку наразі боронять Україну, розповідає Бобрусь. Один, до речі, мій помічник, який займав також лідерську позицію в нашій громадській організації, він виконував велику частину роботи, він пішов в евакуаційну бригаду, він зараз під Куп'янськом. У будинку, який зводять, планують надавати допомогу ветеранам, які залишилися без житла або мають посттравматичний синдром, а поки дощ не дозволяє продовжити будівництво, плетуть сітки, роблять окопні свічки та їжаки на передову. До того ж, для завершення робіт нині не вистачає будматеріалів, каже Роман Медина. Нагальною є потреба у деревині для перекриття, тож просять небайдужих про допомогу. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина. Валентина Шумко до міської бібліотеки номер 1 прийшла по книги польських авторів. Суспільному розповідає, на початку повномасштабного вторгнення виїхала з родиною до Польщі. Перебуваючи там, читала книги польських авторів, спершу у перекладі, згодом в оригіналі. Цю нам обця пшемоч взяла, шаблен одбежеме. Те, що пишуть і поляки, і те, що пишуть українці, воно по-своєму співзвучне. Про життя людей, простих, про життя інтелігенції, про їх стосунки. Польська полиця в Україні – це пілотний грантовий проєкт. За його умовами, Інститут книги в Польщі надає гранти для видання книг польських авторів українською. У цій книгозбірні полицею відвідувачі користуються з 13 листопада, розповідає Олеся Шевчук, заступниця директора міської централізованої бібліотечної системи. Це чудова ініціатива, започаткована Міністерствами культури Польщі та України, в якій активно беруть участь бібліотеки міської централізації,
централізованої бібліотечної системи. Вже 7 бібліотек отримали по 20 книг, ще 4 бібліотеки мають отримати книги. Загалом заплановано отримати 220 книг. Це є чудова можливість для наших читачів вивчати польську мову та культуру. На польській полиці бібліотеки номер 1 твори як класиків, так і сучасних польських письменників, каже завідувачка бібліотеки Ольга Варгун. Тут представлені книги «Потоп», «Пан Володійовський», «Аквовадіс» і «Вогнем і мечем». Це польська історія і українська історія. Це і воєнні спогади, і Яцик Дунай от в краю невірних, це Волинь, дуже цікава тематика. І Януш Корчак, теж відомий на весь світ педагог, гуманіст і письменник. І дитячі книжечки, їх не так багато, але вони дуже яскраві, написані дуже емоційно, і вони припали до душі нашим маленьким користувачам. Загалом, за словами Олесі Шевчук, польські полиці нині облаштовано у бібліотеках-філіях номер 1, 5, 7, 11 та 12. Також у Центральній міській бібліотеці імені Івана Бевза та для дітей та юнацтва. У решти 4 їх встановлять до кінця місяця. Дар'я Красовська, Дмитро Бодь. Нюк, Суспільне новини, Вінниця. До січня 2024 року в обласному краєзнавчому музеї триватиме виставка «Диптих» під назвою «Творець». В експозиції понад 60 різьблених із дерева картин художника Петра Пипа і 40 світлин фотографині Таї Левченко. Петро Пипа каже, дерево на картини перетворює ось уже 20 років. Працювати надихає природа і українська культура. Я приходжу в майстерню, я відключаюся. У мене нема думки про що. В основному липа. Липа, є горіхи, є ясен, є яблуні, візвільки. Але в основному я роблю на липах. Вона м'яка, така, як по маслу. Ріж, як по маслу. Особливо, коли вона ще ця липа не захолола, сьогоднішня вона зрізана. Співорганізаторка виставки Тая Левченко у своїх фотографіях намагалася зобразити творчий шлях Петра Пипа. З 6 тисяч кадрів, які зробила протягом півроку, відібрала 40. Ці світлини, каже фотографиня, зробила у рідному селі художника. Це його рідне село Андрушівка. Його неможливо показати без його села. Він повністю вріс в село, в своє село. Він настільки його любить, село вросло у нього. І от все, що ми знімали у нього вдома. Виставка неординарна і захоплююча, каже відвідувачка Олександра. Роботи Петра Пипи жінка бачила і раніше, втім на авторській вперше. Я настільки вражена, які глибокі, які неймовірно талановиті. І роботи справжнього українця, який любить нашу землю і знає наші традиції і може своєю творчістю ці традиції показати нам. Різьба по дереву – це настільки рідкісна, це народне мистецтво. Вхід на виставку платний, квиток для дорослих коштує 40 гривень, для дітей і студентів – 20 гривень. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1987 прізвищ. Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах.